У Кривіщі на Хущині взялися ремонтувати шкільну спортивну залу. Почали з даху, стартували роботи із його заміни ще 3 тижні тому, і наразі вони на фінішній прямій до завершення. Він потребував ремонту давно, але попередня влада тільки обіцяла, були обіцянки, виділялись гроші на папері, а потім вони щезали. Але зараз, у даний момент, за ці останні 3 роки, ми бачимо конкретну роботу по дитячому дошкільному закладі, зроблений дах, стеля, утеплення. Так само зараз за 2-3 тижні зроблений цей спортзал, це наша мрія. Господарка навчального закладу додає, як тільки збудували школу і, відповідно, сам спортзал, покрівля почала затікати. Виникла проблема ще у 1966 році, яка з часом тільки загострювалась. Неправильно був зроблений. Він був зроблений не по тій схемі, не по тій конструкції, що треба було. І йшли затьоки і затьоки кожний раз на нашу стелю. А з роками потім вона вже стала старенькою, бо перегнили ці всі матеріали будівельні. І ми підставляли відра, робили різні ремонти кожного 2-3 місяці. І зимою ледь-ледь проходила наша ця робота, щоб ми не завалився цей спортзал. Так, у рамках нової української школи початкова ланка минулого року отримала і нове обладнання. Крім того, класні приміщення першачків теж були відремонтовані. На даний момент зроблені повністю вся покрівля даху, вона йде замінена, утеплена, що дуже важливо, і зроблена стеля. Тобто, відповідно, зроблені всі роботи для того, щоб спортзал не розсипався, відповідно, відповідав тим нормам, які б мали бути в школах. Вікна були замінені ще близько 15-му році за сприяння Мирослава Золотовича Білецького. Вони тоді були замінені по всій школі. Багато чого зробилося по цій школі. Вдалося вирішити і проблему з ремонтом даху. І вже незабаром школярам не доведеться дихати пліснявою на уроках фізкультури, а в дирекції та педагогічного колективу поменшує клопотів. Щодо заміни покрівлі на усій школі, яка теж не в найкращому стані, то до цього теж ідуть. У нас дійсно у такому плачевному стані перебуває дах Криївської ЗОШ. І, власне, ми такими етапами визначили для себе черговість заміни даху. На сьогоднішній день проходять відповідні роботи по ремонту спортивного залу Криївського НВК. І в подальшому будемо вишукувати фінансування, щоб логічно дозавершити і повною мірою охопити цей проект. Наразі виділили відповідні кошти у розмірі 1 мільйон гривень на реалізацію першого етапу цього проекту. За сприяння нашої команди Мирослава Білецького та Валерія Лунченка були і спільними зусиллями відповідної депутатів районних рад і голови адміністрації були винайдені кошти для фінансування відповідно цього об'єкту. Зроблена була проектно-кошторисна документація і залишки освітньої субвенції вони були перенаправлені відповідно на цей об'єкт, тому що тут була величезна проблема із аварійна, можна сказати, аварійна проблема із протіканням даху.